У Збаражі попрощалися з військовослужбовцем 46-річним Сергієм Алєксєєнковим. Він загинув 28 серпня на Донеччині під час артилерійського обстрілу. Ракета потрапила в бліндаж, каже заступник командира батальйону з позивним «Граната». Ми виконували обов'язки на Харківщині, де наші підрозділи обладнували вогневі позиції, де і Сергій приймав участь добросовісно, там все, ніс службу. Після того ми були направлені в район виконання бойових завдань в Донецьку область, де чесно і сумлінно ніс свою службу. Провести військового в останню путь прийшли рідні, друзі, побратими та місцеві жителі. Побратим бійця Андрій, каже, познайомився з Сергієм 26 лютого в Тернополі, коли разом пішли добровольцями на війну, потрапили в одне відділення. Разом воювали, але мене ранило 30 числа. Добре його знаю, велика людина, все час усміхнутий. Не знаю, усміхнутий. Самому не віриться просто. У мене ще смс-ки його є. Буквально 8 числа він до мене написав. Я ж в лікарні був в Дніпрі. Він казав, чекаю, друже, твого повернення. Це, що його саме останні слова були. В мирному житті Сергій працював в будівельній сфері. Завжди на позитиві, ніколи він не сперечався, завжди вислухував думку, завжди вмів порадити. Людина з великої букви. У Сергія Алєксєєнкова залишився син, дружина і мама. Про нього всі, от хто його знали, говорять, що він був дуже добрим майстром. Він був настільки відповідальним до своєї роботи, до своєї справи, він займався будівництвом. От, що це відзначали всі, що він був дуже дотошний і такий до деталей, що він робив все дуже якісно. От, і, ну, як на мене, як я наскільки знаю, він був добрим батьком і сім'янином. За словами міського голови, Сергій Алєксєєнко – восьмий герой зі Збаража, який загинув від початку повномасштабної війни. Поховали Сергія у Збаражі на Алеї Героїв. Оксана Максимлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.